Вітаю, хлопчики і дівчинки, садовод-аматор на сувязі. Сьогодні 25 студеня, 26 год. Я добрався поглядеть садок фундуку, як він тут зимує. Скажу так, що вокруг сетки, вокруг огорожи шмат слідов. Видать, і косулі, і зайці пыталися залезти, але тільки один слід. Тут куниця у мене гуляє. Вот. Полює на мишей. Але гэта для нас корисно, тому ми на її полювати не будемо. Зараз покажу, снігом все присипано. Зараз покажу, як це виглядає. Здоров, морозний звонкий вечір. Здоров, скрипучий м'який сніг. Метель не веє, стихнув ветер, і вольний легких санок бег. Ось такая тишь, сантиметров 40 снегу, такая снежная зима. Сегодня было 14 морозов, але все надійно укрыто. Будем глядеть, назирать.